мене страусині фермі Софіці. Дивіться, як тут круто. Ну, то не з'їв за пальцями, палиці. Там мені здається, такий дзюб, що... Ну, то не з'їв. Красунчики такі. Голови виклює. Полудя. Ну, то палець на місці. А погодить, можна? Ну, ховай. Якщо ззаді гладить, то він приймає голову, наче боїться. А як спереді, то ой, так. Я хочу погладити тебе, ну мені так страшно. А це да, це саме інтересне. Її можна гладити гарно, вона така не боїться. Оце да, це? Да. Бігом діть пробуйте. Гладь. Що то вони на мене смотрять? Вона в лоб хоч не хладна. Вони адекватно смотрять, вони на мене. А? То із тебе золото сосебочено. Туди я погожу. Ну то на. Чого вони на мене так реагують? Саме обідають, бачите? Смачного. А де телефон? Любознательный такой. Ага. Ку-ку. Ку-ку. Ань. Ань. Володя, ты весь бы откусить что-то. Ты бы искусал уже, хоть бы не. Да, я поговорю. Да не добрый я. Володя, что ты робиш? Да что ж я добрый, как он меня сам не зачипает. Боже, заявапаю, как гухне. На. Радуйте. Трохи ігра. Ну, коли що чим покарпить. Дехто їжа, а дехто пальці. Ну так, воно ж не пальці хапає. А ти їж. То ще її погладимо спереді. Та бачиш, він не дає. Ну, на що я буду мовити? Чого ж не дає? Далеко йду, хай дає, так? Мене наче не сильно б'ють. Там одна тільки дівчинка. Зняла і сфоткала. Вона такий герлас. Ого, це з шиї начинить. Ковбаска. Ну та. Боже, що там, в курки шийки кусок, да, там гуски кусок. Оце шиї. Оце шия, да? Ото льота. А прикиньте, у нього то, що там, цей ж хвост. О, да. Тут теж ми так вдарили. Тяжко пічканди, бо я налію. Ми просто пчоли. Пчоли. Тихо. Аккуратно. Вот он очень красивый, как бьется. Какие крыла у них. Ну, я. Чи грают? Ну, типа, грают. Да, да, да. Они бьются, то упая добра. Это средний пролет. Ну, сначала редко, потом... Быстро. Кстати, а то самец, типа, и от самки. А чорні це самці, типа? Акуратно. Коли встають битися, то наче вичистити. Ну, я так було, навіть як так дочі прийшов маленький, вони сиділи. Ага. Встали, а під ними геть сухо. Вони десь висушили і дочі. Щось казали, що воно ж... Ох ти! Оу! А це ти? Ну, пусте, пусте. Нічого собі ж коробо. Да. Воно як ціле. Ну, як ігрушка. Як ціле, на ньому на статі, воно не вирішиться. Попробуй в руки, воно як ігрушка, типа. Капець. Я думаю, наше на вдогонку догнати когось, воно не розіб'ється. А як повне важке? Важче, звісно. Ну, це ще з менших. Вони є і більші трошки. Ну, десь отакі. Подивіться, які в них лапки. Ну, б'ються. Як, це а так, що гендики. Як гендики б'ються. Гендики то вже з лапами вперед. Крилами і лапами. Ну так, підняв, якщо вищі них трохи бояться. Ну не всі. Парніта. Кусок м'яса. Даже скупсти вже не треба. Вже. Ляшечка. Покажи. Ох, ляха, як у козина птаха. Добре, так. Вони, ну, типу, голі, як внутрі, правда, це у них, типу... У них, скажімо так, зверху таке оперіння, наче є, але на як жарко, вони, типу, піднімають, тако, і вентиляція. Ну, розпушується. Так, так, так.
видно, що воно... Прикольні ви такі. Чекай, потюхай. Дайся. Цицуть. Ну, з'їж мою куртку. А я потюхаю, а? О, диди, Ігор, я вже всі зібігли. Ігор, десь ми зараз в лоба тобі. У мене що нове? Всім привіт. Величезний з Медвинок. А у нас ось така погода. Нельотна. І вже по прогнозу погоди будуть морози такі стабільні. Тому ми будемо міняти колеса на автомобілі. Зима прийшла. Завтра мороз вже, обіщаю. Ну, вночі він вже був. Але це вже такий стабільний буде. Так. Гусю, привіт. Бачите, яка моряка. Все таке сумне, осіннє. Ну, до чим-то підписувати, знять же буде. Ялиночкам тут дуже добре, бачите? Всі переживають, що ми близько посадили. Ми, до речі, дивились, так люди садять. Ну, просто потім через років 10 зріжемо якось, якщо будуть сильно мішати. А поки хай ростуть. До такого рівня, до такого. І їх тут постійно водичка поливає зверху. От зверху. Отак. Тут так круто завжди стояти зранку, спираючись. Як вам нова обновка, Ігоря? Мачо. Приоділись в магазині Ярослав. Ось така футболочка. Українське производство. Покажи нам, так. То не є реклама, але... Взяли таку сіреньку і синеньку футболочку. Качество класне, а ціна українська. 120 гривень. Так, небагато. А діти, не покажу. Так. Парень, а я собі, знаєте, що... купила, зараз покажу. Ой, то ти будеш довго розпечатати. Поклади. Ми купили собі такий набір постільної білизни комплект, тому що наш ж диван був 1,40 м, а ліжко 1,60 м. То ми купили собі ось таку європейську. Європейський розмір. Тут півковдра 200x215, простирадло 220x200, така в квадратики синенькі. І ось ще ось такий маленький набір, це теж простинь і дві наволочки. Як вона? Така веселка. Веселка. Ось такі у нас обновки сьогодні з Ярослава.